500 закарпатців з усієї області, отримавши виклик з військових комісаріатів, зібрались на території Ужгородської дільниці полігону, аби розпочати військові навчання. Всі вони – резервісти Закарпатського підрозділу територіальної оборони. Сьогодні у нас проходять збори з оперативним резервом другої черги. Це підрозділ, який призначений для того, щоб здійснювати заходи територіальної оборони в певному визначеному регіоні. Ну, як правило, це по місцю свого проживання. Упродовж наступних 10 днів військовослужбовці в першу чергу пройдуть інструктаж щодо заходів безпеки та порядку під час перебування на полігоні, після чого розпочнуться практичні заняття. Їх ціль – навчити резервістів швидко реагувати на потенційну загрозу захоплення важливих об'єктів та комунікації в краї, а також їх охороняти. Об'єкт важливий, буде замітовано всі дії як супротивника, тобто захоплення чи намагання захоплення об'єкту, також звільнення об'єкту від ворожих груп, терористичних груп, тобто дії підрозділів наших в повному складі батальйону. Долучились до навчання і військовослужбовці добровольчих батальйонів, які свій бойовий досвід здобували безпосередньо в гарячих точках АТО. Тут вони намагатимуться передати свої навички іншим військовослужбовцям-резервістам. Ініціатива від керівництва пішла від пана генерал-майора, що ми долучилися до цього. Ну, бо якби, війська вносять свої корективи, так? А добробати – це добробати. Це можна, наприклад, людям більш пояснити, щоб воно по-простому. Самі резервісти – це працівники органів місцевого самоврядування, різних установ та організацій краю, а також учасники бойових дій. Для них навчання подібного роду – певний виклик. Для нашої країни, ми знаємо, суверенність, захист країни – це перше основою, яке говориться у статуті, що кожен має право стати на захист своєї країни і бути зобов'язаний. Військовий досвід отримав в зоні АТО. Нещодавно, як півроку повернувся звідти. Більшість людей, які вже давно позабували, що таке військова служба, ще раз попереджаю, що люди вже, скажімо, не похилого віку, але люди вже в руках. Ті, хто не проходив військову службу, а таких було декілька десятків, прийняли присягу на вірність українському народові. Далі військовослужбовці, розділившись на групи, розпочали практичні навчання. Найперше вчилися своєчасно надавати першу медичну допомогу в умовах бойових дій.